Україна продовжує отримувати збройну допомогу від партнерів, серед якої багато нового ракетного озброєння. Про нову зброю, яка вже є в розпорядженні Збройних сил України та на яку ще чекають військові, ми розкажемо вам у цьому відео. У жовтні 2024 року з'явилась інформація, що Британія і Німеччина озброять гелікоптери Sea King, які були передані нашій державі у попередніх пакетах допомоги, сучасними ракетами. З можливого озброєння розглядаються британські ракети класу повітря-поверхня Brimstone-2 з дальністю польоту понад 40 кілометрів, новітні європейські протикорабельні ракети Marte-R з дальністю польоту понад 100 кілометрів, а також французькі крилаті протикорабельні ракети «Екзосет ММ-40 Блок-3» з дальністю польоту до 200 кілометрів. Якими саме ракетами будуть озброєні українські гелікоптери «Sea King» – невідомо. Не виключено, що ЗСУ можуть отримати кілька найменувань ракетного озброєння різної дальності. Також у жовтні 2024 року стало відомо, що Збройні сили України почали застосовувати нові авіаційні ракети AIM-9X Block 2. Це найсучасніша ракета класу повітря-повітря малої дальності. Вона розроблена для встановлення на широкий спектр сучасних літаків від F-15 до F-35. Ракета AIM-9X також може застосовуватися системою протиповітряної оборони NASAMS для збиття крилатих ракет та інших повітряних цілей. У травні 2024 року стало відомо, що українські військові отримали на озброєння останню версію комплексів NASAMS-3, які можуть застосовувати нові AIM-9X Block 2. Особливість версії Block 2 полягає в тому, що її двигун має керований вектор тяги. Це дозволяє суттєво покращити маневровість ракети. Вона має фіксоване переднє оперення і менші за розміром ребра, призначені для підвищення льотних характеристик. Швидкість і дальність ураження цілей нової ракети засекречені. ЗСУ встановлюють AIM-9X Block 2 на винищувачі F-16. Також відомо про те, що США постачають ЗСУ ракети AGM-88E, які так само використовуються як озброєння для винищувачів F-16. AGM-88E є вдосконаленою версією протирадіолокаційної ракети AGM-88 HARM, яку Збройні сили України успішно використовують з 2022 року. Ця зброя здатна вражати цілі на відстані до 110 кілометрів. Крім того, Україна отримала від Франції новітні ракети для протиповітряної оборони «Астер-30». Цією зброєю озброюються французькі зенітно-ракетні комплекси «Семп-Ті». Вони відомі як європейський аналог «Петріот». Стартова маса цього боєприпасу становить 450 кілограмів, довжина фюзеляжу – 4,9 метра. Ракети «Астер-30» можуть вражати аеродинамічні цілі на відстані 120 кілометрів або балістичні на відстані до 60 кілометрів. Окрім ракет «Астер-30», анонсована передача Україні партії крилатих ракет «Скальп» класу повітря-повітря. Інформація про це з'явилася у французьких виданнях у листопаді 2024 року. Також Україна підписала меморандум про співпрацю з бельгійською компанією «Талес», яка разом з одним з вітчизняних оборонних підприємств запустить спільне виробництво ракет FZ-275LGR. FZ-275LGR – це високоточні ракети калібру 70 мм із лазерним наведенням. Вони створені на базі відомої 70-мм ракети «Гідра», які широко застосовують ЗСУ. Ракети FZ-275LGR наводяться на ціль за допомогою лазерного підсвічування, що дозволяє високоточно вражати об'єкти, мінімізуючи побічні ушкодження. Ракети призначені для ураження як наземних, так і повітряних цілей. Очікується, що завдяки спільному виробництву цієї зброї Україна отримає нові технології та компоненти. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас підписатися на наш патріотичний телеграм-канал «Про Україну». Там багато цікавої інформації про нашу державу. Посилання під відео та в описі нашого каналу. У листопаді 2024 року в ЗМІ повідомили, що свої ракети для ППО Україні передасть Естонія. Ракети виготовлені естонською компанією Frankenburg Technologies і призначені для боротьби з дронами. Передача естонських ракет має відбутись у тому числі з метою їх випробування в бойових умовах. Ймовірно, це якась нова зброя, враховуючи те, що модель ракет публічно не розголошується.
Уже зараз США терміново відправляють Україні понад 500 ракет-перехоплювачів для систем протиповітряної оборони «Петріот» та «Насамс». Це робиться з двох причин. Перша – у зв'язку з необхідністю підсилення української ППО перед зимою. А друга – є необхідність передати весь прийнятий пакет допомоги Україні до того, як відбудеться інавгурація новообраного президента США. Ще однією позитивною новиною на тему ракетного озброєння стала розробка власної української балістичної ракети, про яку ми розповідали в нашому попередньому відео. Посилання на цей ролик дивіться в описі даного відео. Також нещодавно в мережі з'явилися кадри використання ЗСУ пакистанських реактивних снарядів «Ярмук», якими озброюють реактивні системи залпового вогню «Град» та його модернізовані українські версії РСЗВ «Верба» та РСЗВ «Бастіон-2». Реактивні снаряди у Пакистану закуповує для України Європа. Восени 2024 року стало відомо, що Збройні сили України використовують на передовій ціле сімейство американських ударних безпілотників Phoenix Ghost. Також у листопаді 2024 року стало відомо, що Австралія передала ЗСУ свої плануючі авіабомби JDM-R після того, як вони були зняті з озброєння Королівських військово-повітряних сил Австралії. Дані про точну кількість переданих плануючих бомб публічно не оприлюднювались. Окрім нових ракет, ЗСУ отримали на озброєння броньовані автомобілі «Вамтак». Це іспанські бронеавтомобілі, які за своїми технічними показниками дуже схожі на високомобільні колісні машини армії США HMMWV, оскільки вони побудовані за аналогічними характеристиками. Броньовик «Вамтак» має масу в 5,8 тонн і здатен вести до 2,5 тонн корисного навантаження. Повнопривідне авто оснащене двигуном «Штеїр» потужністю 188 кінських сил, що дозволяє розвивати максимальну швидкість у 135 км на годину. На броньовик може бути встановлене різне озброєння – великокаліберні кулемети «Браунінг М2», протитанкові гранатомети, зенітно-ракетні установки протиповітряної оборони тощо. Іспанія вже поставила ЗСУ бронеавтомобілі «Вамтак», а також обіцяє ще поставити партію цих машин у 2025 році. Проте їх кількість у публічному просторі не озвучується. Також відомо, що Збройні сили України отримали від Німеччини кілька десятків бронетранспортерів TM-170. Ці машини створені на шасі Mercedes-Benz Unimog і стоять на озброєнні поліції та прикордонної охорони Німеччини. Також машини використовуються для підтримання порядку в містах та розвідки. Окрім броньовиків, Україна до кінця 2024 року має отримати 30 румунських танків М-84 та 30 бойових машин піхоти М-80А. Україна допоки не мала подібних танків на озброєнні. Танки М-84 – це югославська ліцензійна версія радянського танку Т-72М1, розроблена у 80-х роках. Головна відмінність балканських Т-72 від радянських у тому, що вони мають високу якість виробництва, нову систему управління вогнем та комбінований приціл «День-ніч» ДННД-2 з єдиним дзеркалом та стабілізацією у двох площинах. Для свого часу ці танки суттєво перевищували за потенціалом танки Т-72, Т-64Б та навіть Т-80. Надалі частина машин пройшла модернізацію до рівня М-84А4 «Снайпер». Замість переданих Україні 30 танків, Румунія придбає 50 німецьких танків «Леопард 2А8». Вартість танків на даних як допомога Україні, буде вирахована із загальної вартості леопардів. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про військову допомогу ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!